Я хотела бы процитировать программу «Объединенной оппозиции», которая тоже, кстати, очень четко попадает в эти потребности украинцев, которые они озвучили в исследовании «Демоинициатив» и «Центра Разумкова». Семь первоочередных заданий оппозиции, как они пишут, это «дамо людям можливість весь працювати і гідно заробляти», соответственно, это новый налоговый кодекс и стимуляция развития предпринимательства, и встановимо гідні зарплати і справедливі пенсії, то есть социальная защита. Але там далі ідея, думаю, дуже важлива. Боротьба за корупцію, чесна, відповідальна влада. Це, знову ж таки, відновлення демократії. Останній розділ, здається, «Європейська Україна» називається. Тобто, ширше все. Ну, але щоб підсумувати, безумовно, зараз важко не попасти взагалі в таку тему, тому що насправді ситуація соціальна в Україні надзвичайно важка. І от якщо взяти інше дослідження, яке ми проводили, то сьогодні можна сказати, що люди, 16% людей ледь-ледь зводять кінці з кінцями. Для 40% наших громадян вистачає коштів лише на продукти харчування. Ще для 40% вони кажуть, що більш-менш нормально живуть, але на довготривалі речі, ті холодильники в телевізорі, вони вже не можуть купувати. Тобто ми кажемо, 80% населення формально відчувають себе бідними. І тому очевидно, що в програмах всіх політичних партій соціальні питання будуть займати перше місце. І тут є велика небезпека популізму мажоритарників в мажоритарних округах. Тому що там от піде якраз банальний підкуп виборців, який буде оформлений там будівництвом, соціалкою, гречкою і так далі. Не тільки в цьому опасність. Опасність в тому, що програма пишеться під потребності українців, а потім ничего не делается. Вот, опять же, партия регионов и ее программа классический. Ви знаєте, одна річ, я б сказав, програми, які пишуться для загальнонаціональних партій, які будуть балотуватися по партійних списках. І інша річ, що буде відбуватися в мажоритарних округах, де буде змагання грошових мішків з адміністративним ресурсом. І, на жаль, це якраз те, чого хотіла партія влади. Зробити оці от мажоритарні округи саме для цього. Грошові мішки разом з адміністративним ресурсом проти опозиції. Тут буде такий соціальний пакет. Перше, соціальні ініціативи президента, про які зараз говорять всі канали. Насправді там мізер по 150 гривень, доповнені кульком з гречкою, шпротами і рісом. Тобто це такий соціальний пакет влади для наших виборців. І мене турбує як соціальщика те, що перед виборчим популізмом у нас почала займатися влада, не маючи на це жодних ресурсів. Цей маховик соціального популізму розкручується з 2004 року. Його почав тодішній прем'єр-міністр Янукович, а далі вже пішло-поїхало. Вже і Ющенко, і Тимошенко, і знову Янукович. Якщо говорити про цей список там 10 цих пріоритетів, багато експертів говорять, що українське суспільство є фундаментально ліве. І скучає, воно зіскучилося за соціалізмом. Ви це бачите? Я особисто, я не дуже це бачу, тому що я бачу нормальні, крім боротьби з корупцією, якої немає в західних країнах, всі інші речі турбують і Західну Європу, і Північну Америку. Подолання безробіття, економічне зростання. Ні, я б не сказав, що ми є хронічно лівими. Я думаю, що навпаки, починаючи з 2002 року, коли блок «Наша Україна» все-таки був правоцентристським блоком і вперше обійшов в комуністичну партію. Інша річ, я думаю, що у нас взагалі є плутанина, наводять тінь на пліцінь, центральні ЗМІ, в тому числі, що таке ідеологія, що таке соціал-демократія. Під відповідним кутом подається те, що відбувається в Європі. Тобто, насправді, йде викривлення інформації, в тому числі подій в Європі, подій в Греції, в Єврозоні, якраз для виправдання того, що відбувається в Україні, для виправдань дій нинішньої влади. Дякую. Це був Олексій Гарань, Марія Золкіна і Павло Розенко. Дякуємо за участь в нашій програмі. Ми продовжуємо з фішкою. Катя. Фишка, как вы знаете, это десерт нашей программы. Это то интересное, что мы нашли за эту неделю и хотим с вами поделиться. На этой неделе мы делимся вот следующим. Если вдруг у вас была детская мечта детства, получить западное образование, но у вас не было денег или времени, вы можете сейчас это сделать совершенно бесплатно, онлайн. Очень много, на самом деле, западных университетов предлагают курсы онлайн всякого рода. Но конкретно меня заинтересовал Йельский университет, потому что у них действительно интересное предложение. У них есть 42 курса самого разного спектра, начиная от философии, заканчивая экономикой, историей, английским, португальским и так далее и тому подобное. Все эти курсы, как вы видите по нашей графике, выложены вот таким вот чудесным списком в трех вариациях.
видео, аудио и текстовом варианте, причем с вариантом поиска, со всей сопутствующей литературой и так далее, и так далее, и так далее. Соответственно, вы можете выбрать и выучить любой из этих курсов. Конечно, он вам не засчитается, MBA вы не получите за это, но чему-то новому научитесь, чего вам и желаем. Дякую, Катя. Це були «Вільні люди» за сьогоднішній четвер з Катериною Горчинською. І Павлом Шереметом. Дякую. Спасибо. До зустрічі через тиждень.